Привіт усім! Хочу вам показати дуже класні ось такі квіткові сандалії для дівчинки від бренду Carter's. Подивіться, як класно вони виглядають. Маємо ось такий блискучий верх і суперзручну ось таку потовщену нам трішечки підошву, яка буде максимально комфортна для ніжки з допомогою ось таких бортиків. Ось така устілка у нас також дуже комфортна, ягесенька до ніжки, і їх зручно одягати за допомогою ось такої липучки. Супер зручно та класно, вони ідеально підходять для літнього періоду, адже легкі, комфортні, майже невідчутні на ніжці. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveMommy.com.ua в таблицю розмірів. Вдалих вам покупок у iLoveMommy.com.ua!